У них було власне житло та успішний бізнес. Та війна все зруйнувала. У червні 2014-го Яна Шкуратова з чоловіком та синочком із Луганська змушена була переїхати до Тернополя. Тоді, зізнається, це було надзвичайно страшно і навіть загнало жінку у депресію. Та з часом Яна зрозуміла – досить сидіти, склавши руки. Час діяти. Спочатку розрадою стали зустрічі з такими самими вимушеними переселенцями, які згодом вирішили об'єднатися у громадську організацію. Потім я дізналася, що, що громадські організації чи громадські об'єднання, ініціативні групи підтримують міжнародні фонди, що можна написати якусь заявку і то, про що ти мріяв, наприклад, там з дитинства, якісь шалені мрії, наприклад, безкоштовний магазин, то це може стати реальністю. Таким чином Яна Шкуратова дізналася і про управління Верховного комісара ООН з питань біженців. Вони оголошували конкурс для грантових проєктів. Ми об'єдналися ініціативною групою, написали заявку на відкриття в Тернополі соціального гардеробу «Одежина». Тому що ми бачили, що багато людей мають потребу в таких елементарних речах першої необхідності, як одяг, взуття, постільна білизна, посуд і таке інше. Що в багатьох не було можливості, навіть в моїй сім'ї, ми не могли довший час купити дітям іграшки, бо це вже розкіш була для багатьох. І на сьогоднішній день я дивлюся, багато хто приходить і дітки зразу до іграшок. Соціальний гардероб «Одежина» відкрився у грудні 2017-го і відразу став популярним не тільки серед переселенців, а й серед тернополян та мешканців області. Майже за рік роботи звідси забрали 16 тонн речей. Сюди люди можуть як принести одяг, взуття та іграшки, так і абсолютно безкоштовно їх забрати. Відразу було зрозуміло, що тісного приміщення буде замало, отож зараз соціальний гардероб розширюють, роблять ремонти. Тим часом Яна Шкуратова зайнялася проектом «Файне єднає». Його мета – згуртувати тернополян, зруйнувати стереотипи та упереджене ставлення до внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та інших соціально незахищених груп. Він відбувався на базі Тернопільської обласної бібліотеки для дітей. Ми там реалізували більше 100 заходів, хоча планувалося 70 тільки, ми перевиконали план. І ми висаджували дерева, озелененням міста займалися, ми прибирали, там були толоку. Спільні освітні, дозвільні та спортивні заходи, як ніщо інше, згуртовують тернополян та переселенців, переконана Яна Шкуратова. Жінка зізнається, за 4 роки життя в Тернополі по-справжньому полюбила файне місто. Мріє, аби війна на Сході поскоріше закінчилась, але повертатись до Луганська не збирається.